Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про благодійний захід «Шабат», який пройде у Дніпрі. В гостях нашої студії – засновниця благодійного фонду «Шалом Дніпро», організаторка заходу Алія Аністрат, організатор заходу «Ноджі» Віктор Ратушний, учасник «Мастер-шеф» та сезону «Професіонали», зірковий гість заходу Іван Козир. Вітаю вас! Вітаємо. Пані Алія, анонсуючи, ви вказуєте, що це незабутній день єднання та дарування. Розкажіть детально, що це за захід і що передувало взагалі його проведенню. Цей захід ми планували з командою, великою командою, напевно, місяць десь. Ціль цього західу – це поєднання родин, розвантаження дітей від сьогоднішнього часу. Так? Незважаючи на все, у дітей повинно бути дитинство та майбутнє. І наша головна мета – це розвивати, об'єднувати і доводити, що це може бути традицією. Кожен шабат збиратися великим колом і проводити дуже класно час. І це наш перший захід. Будемо дивитися, як місто нас прийме, як люди будуть готові, не готові такому нон-стопу, так, різноманітних напрямків. І будемо разом до перемоги йти. Головна ціль ще буде зібрати кошти, так, і допомогти не тільки нашим військовим, завдяки їм ми можемо відпочивати, так, можемо ходити спокійно їм. А ще у нас є діти, які, на жаль, більш всього постраждали. Це діти турецького напрямку з дитячого будинку і з Маріуполя. Вони зараз у нас під опікою, і ми хочемо забезпечити їм і закрити всі потреби. Хто буде учасниками цього заходу? У нас дуже багато у нас партнерів, які погодились і підтримали нашу ідею. Це будуть музикальні виконувачі, так як Віктор, буде ізраїльські гості, вони будуть підключатися, буде дівчата з Лос-Анджелесу. Також у нас є зірковий гість, це саме така ізюмінка, напевно, нашого заходу. І це Іван, він буде робити нереально класний майстер-клас, він, я думаю, сам детальніше розповість. Так, не розкривайте всі секрети, так, дайте так, йому сказати потім. Буде наші партнери, це фудкорда, заклад Сквер 59, вони такі дуже легкі на підйом, і коли ми починали розмову, вони такі, давай, ми все зможемо. Також ми ще робимо маленькі такі плюси дітям всім, які будуть відвідувати наш захід, буде солодка вата безкоштовна і подарунки від наших партнерів. Кожна дитина уйде з подарунком, з гарним настроєм, та ще різні майстер-класи, як психологічні будуть, так і арт-терапія. Но саме таке, напевно, яка наша буде зйомінка, ми будемо робити всі, хто буде на заході, це символ єдності. Це наш логотип, так, у нас логотип незвичайний, Маген Давіду та Тризуб. Це поєднання двох релігій, і якщо подивитись, він блакитно-жовтий. Угу. І це прапор. Так, і ми це хочемо зробити разом з гостями, щоб кожен гість мог зробити свою маленьку ліпку. Так, і наші ще фірмені, наші друзі, просто це ДСНС. Вони приїдуть на своїй пожежній машині, вони будуть з дітьми там розбирати теми вибухової техніки, так, як себе поводити. Вони підготовили теж великі такі презентацію, так, і будуть пропрацьовувати, діти зможуть поміряти костюми, полазити, включити там воду, коротше. Я думаю, буде класно. Скільки триватиме вся ця програма, так насичена така програма, дійсно багато різних сфер буде задіяно. Що, скільки вона по тривалості може бути? Ми будемо починати у 12 годин, це буде садовий клуб «Сакура». Закінчимо, напевно, коли вже скажуть все, досить. Ми будемо до кінця, до опору, як то кажуть. Пане Вікторе, в чому ваша місія на цьому заході? Що ви там робитимете? Розкажіть, розкрийте секрети. Моя місія заключається в тому, що я буду відповідати за музичний супровід цього заходу. Протягом всього дня, мабуть, з перервами буду стояти біля діджейського пульта та грати музику. Водночас ми пробуємо реалізувати новий формат заходу, як мені здається, для даного міста. Це пряме включення з діджеями з інших стран. Тобто буде на заході, вечірня пора заходу буде присвячена прямому включенню з діджеєю Каріна Рам з Ізраїлю.
І дівчинки з Масол, це гурт, діджейки, дві діджейки, вони грають разом з Лос-Анджелесу. І ми зробимо пряме включення, і вони відіграють особисто під цей заход, під цей фонд, під людей, які будуть там присутні. Чи важко було це зробити? Як до цього прийшли і з чими, якими труднощами долали? Слухайте, насправді це все захоплива пригода, яка нас настала несподівано. Ми досить різко, так можна сказати, зібрались та вирішили влаштувати цей захід. І тому важко, головне, що приємно було. Нам приємно це робити. Ми хочемо спробувати якось якісь нові формати в цьому місті, об'єднати це достатньо багатоформатний, на мою думку, захід, де зможуть собі знайти заняття як діти, так і дорослі. Ми от спробуємо це якось об'єднати, тому що шабат — це час для відпочинку, час для того, щоб люди могли відволіктись. І провести якось час так з користю і легко. Ось це, мабуть, основна мета цього всього. Яка музика там лунатиме? Можливо, якісь хіти відомі? Заінтригуйте, розкрийте трошки секрети. Ми будемо намагатися супроводжувати сучасною електронною музикою, скажу так. Звісно, будуть хіти, буде багато цікавого, те, що я пропоную завітати та прослухати. Пані Алія, коли починали підготовку до цього такого масового, великомасштабного заходу, і як це все відбувалось, тривало? Це було на початку вересня. Ми просто сиділи щось. А давай спробуємо поїхати. Подивимось локацію, давай подивимось, що робимо. Я, до речі, їхала, у мене проєкт в Києві з партнерами, якраз годування, у нас присувний є такий бус, це кухня на колесах, вона їздить, там, годує переселенців, годує на лінії фронту. От ми були у діточок в дитячому будинку, приїхали, їх відгодували, зробили 250 бургерів, солодку вату, попкорн теж, це наша фішка. І в той час вже Віктор почав, каже, все, давай робимо, запускаємось. І якби на захід у нас десь два тижні, ми отим нон-стоп. Так. До речі, коли нещодавно Віктор спілкувався з дівчатами і каже за підключення якраз пряме, і дівчата кажуть, а ми такого ніколи не робили. Віктор каже, я теж не робив таке. Це не проблема. Ця ідея була чому? Тому що ці дівчата, вони постійно нас підтримують, незважаючи за 1000 кілометрів, вони роблять благодійні заходи в тих країнах, вони роблять стріми, вони випускають музичні сети. До речі, Україна Рам виходив музичний сет з українськими хітами на підтримку якраз на YouTube-каналі нашого фонду. Ми збирали тоді для військових, а наступний сет у нього вийшов на підтримку діточок. Тим самим, коли Каріна буде виходити в прямий ефір, вона вибрала локацію, буде люди, які знають наш фон в Ізраїлі, так, і вони теж побачать нас, побачать, що вкоїться в Дніпрі. І це, як у мене є таке крилате вираження, за нами весь світ і за нами перемога, щоб наша країна відчувала, що з нами всі. І ми просто повинні відстоювати незалежність і довести, що так просто українську землю ніхто не може отримати. Звісно. Дякую вам за такі слова. Пане Іване, до вас давайте перейдемо. Яка ваша ж місія на цьому заході? Ви зірковий гість. Як ви туди потрапили? Хто вас запросив? Чи самі, можливо, з ініціативою? Дивіться, я дуже багато проводив майстер-класів для дітей, для дорослих. Це дуже важливо в даний час, щоб об'єднати усіх. Тому так, мене запросили на цей захід. Це було дуже так швидко, тому що треба було щось так подумати, що будемо робити, тому що дуже великий захід і треба щось пропрацювати. І тому ми вирішили, будемо робити, ліпити такі вареники з картоплею. Це буде на відкритому вогні. Будемо працювати з дітьми. Надам їм, як я це бачу, як вони це бачать. Це дуже впливає на розвиток дітей. Це розвиває моторику дітей. Тому будемо ось так працювати, будемо робити. Потім вони будуть куштувати те, що вони зробили. І це таке буде об'єднання усіх разом.
Як готувались до цього? Можливо, щось треба було підготувати, докупити, придбати, щось зробити? Ну так, звісно, в кожного шефа є якісь там свої секрети, якісь там додатки, які треба додати, щоб було смачно, щоб було дивитися приємно на цю страву. Так, докупляли вже так? Так, от останній день. Останній день докупляли. Дякую нашим друзям, так. Нам надали кухню якраз, так. Це якраз Євгеній теж. Наш дуже класний друг з Маріуполя, на жаль, його не буде на заході, він поїхав більш серйозні моменти вирішувати. І, до речі, от у нас був спільний теж захід на День захисту дітей з діточок із Іваном. Ми робили тоді, у нас скільки було дітей? 300, так? Так, 300 діточок. 300 дітей було. На Монастирському острові ми варили тоді борщ, у нас була розвага, ще діти на каяках каталися, ну, такі водні. Ну, дуже було круто, і з тих пір ми з Іваном все... Команда. Іване, скільки вареників плануєте зліпити? 500, як мінімум. Далі що з ними буде? Зваримо, будуть всі їсти. Зваримо і будемо всі їсти. Частувати всіх гостей свята. Раніше ви вже так, Алія, розказала, що брали участь подібному, так, з дітьми працювали. Чому для вас це важливо? Що для вас цінне в цьому? Ну, тому що діти – це майбутнє нашої країни, їх треба розвивати. Так, як йде війна в Україні, треба розвивати дітей і давати дітям, щоб вони відчували, що вони потрібні і розвивалися. Тому цей захід треба, і ці майстер-класи дітям треба, щоб їх об'єднувати. Так, Вікторе, чи не зовсім дитяча музика буде на такому заході? Свято родинне, так, і дорослі, і діти там будуть, але діти електронну музику не всі розуміють. Не всі розуміють. Ну, я спробую, принаймні, починати трохи дітей привчати для... Ну, електронна музика, вона дуже різноманітна. Тому, ну, я це розумію цей виклик і буду намагатись зробити це приємним часом для всієї родини. Дякую. Пані Алія, скільки загалом учасників ви плануєте охопити, розмістити там, і яка там вартість входу, квитка? У нас загалом ми планували від 300, щоб у нас було гостів, як правильно сказати? Гостей, так. І до 500. Так, у нас вже своєчасно придбали, забронювали вже 150 білетів, так, це сім'ї погибших героїв, це дякую велике нашому меценату, який один із них викупив для цих сімей. У нас вхідний, не те, що у нас вхідний білет, у нас благодійний внесок 200 гривень. Так? Донат. Так, це ми називаємо донат, просто багато людей буває різна реакція, так, чому вход платний або такого плану. Ми стараємось донести і вчити, що кожен труд людини повинен якось оцінюватись, оскільки дуже великий формат ми робимо масштабний, це якось прикрити питання, знаєте, більше як затратної частини, щоб ми могли далі продовжувати робити такого масштабу. Тому що якщо брати реально заходи і хочеться робити більш окультуризовувати так наше місто, привчати до якісь мистецтва, так і робити, щоб це було на благодійному, хтось може заплатити, так, собі дозволити сьогодні, хтось не може. Усіх різна ситуація, і ми повинні розуміти одне, що якщо в мене є можливість, я хочу надавати її. І тим самим привлекати то, що родина – це саме головне, що у нас є. І якщо ми будемо більше часу, хоча б один раз на тиждень, приділяти саме своїй родині такого плану ще і розвиватись, і якось відпочивати, розвантажуватись, як от, оскільки в мене єврейське коріння, так, у нас в шабат це саме головне для родини. То, що ти відключаєш свій телефон, ти відключаєш свій мозок, і ти просто відпочиваєш. І саме головне – то, що ти повинен об'єднатися своєю родиною. От як в локдаун. Коли не було світла, ми чекали, хтось прийде додому, да, щоб разом сісти за стіл і повечеряти. І це от на той час я була дуже рада чомусь, ну так нельзя казати, що от що я можу переоцінити, да, що да, то, що є, переоцінити ситуацію, проаналізувати, де я мало надавала своїй сім'ї увагу і пропрацювали. І чесно, от війна дуже багато відкрила очі на моменти, на які, мабуть, звичайному житті я би далі би не помічала. Так.
Хто та як може долучитись до цього заходу? Взагалом ми відкриті повністю до партнерства. Любі заходи, які ми можемо зробити корисними для нашого майбутнього, це для діточок, для розвитку нашого міста, так? Ми повністю, як і музикальний формат, як і творчий, так і великі плани у нас є на майбутнє. Це медицинський напрямок. Да? Ми зараз його пропрацьовуємо і сподіваємося, що фонд покаже великий результат. Ми працюємо за кордонами нашими друзями. Ми виступаємо теж на, як правильно сказати, конгресах. Так? У нас є велика мережа партнерів з інших країн. Так? Ми стараємось максимально от зробити так, щоб діти могли поїхати за кордон. Так? У нас була така можливість вивезти на відпочинок. І дітям, погибшим героям, ми робимо більш акцент надавання якихось таких більш розваг, як театр опери, балет у нас приймав, теж ми ходили, планетарі, майстер-класи в шелтерах. Тобі ж так, у нас фонд постійно працює, ми відкриті для волонтерів. Якщо хтось бажає приєднатися до Шолом Дніпро, велком, до заходів, просто дивитися анонси і коли чути, що є щось таке класне в місті, незважаючи наш фонд це робить або інший, просто включатись, тому що кожна така, такий захід, така ідея закладається в тим, що по результату йде допомога для когось, да, для цільового. Хлопцям реально потрібна наша допомога. Ми повинні якось зволікати людям, нагадувати, якщо хтось устав донатити, от є такі заходи, ви можете прийти. У нас, до речі, буде незвичайний аукціон, так, у нас будуть наші фірми, там буде такий фірменний лот. Ми його розробили на початку війни з партнерами теж. Це тризуб. Тризуб металевий, він незвичайний, так, і він у нас завжди, ну, як ми дарували нашим партнерам, ну, або відомим якісь людям, які нас підтримували. Сенатор Нью-Джерсі, до речі, отримав такий у нас герб, потім торгово-промислова палата, мер Тарнова, ну, от, наприклад, так, і якби це такі люди, Золкін, так? Є такий на Ютубі Золкін, да, бере інтерв'ю у полонених російських. І чисто випадково він став обладателем нашого тризуба. Це буде спеціальний окремий лот, так? Так. Яким він буде розміром, як він виглядатиме? Він невеличкий отакий, він іде металевий, він іде як звичайний герб України, та є наш фірменний герб теж. Також у нас буде з Херсона картини, жінка, яка перебувала в окупації, вона живе по сьогоднішній день в Херсоні, Антонівка, це прям 7 кілометрів по воді, і от вони у нас волонтери в Херсоні, до речі, з чоловіком. І вона сама малює на таких старинних дерев'яних дошках картини. Вона розписує, це дуже така незвичайна робота, і ми, вона нам передала, каже, ну, зможеш. Звичайно, буде щось незвичайне від військових, ми самі ще не знаємо. Та буде ще подарунки від наших партнерів. Це буде театр нам надав квітки та Планета Кіно. І у нас є дуже класний партнер, це тату-студія, яка розігрує за самий великий донат, безкоштовний сеанс на татуювання. Тим самим це як мотивація для людей зробити щось так та отримати взамін, щоб не було комусь обідно. Так, дійсно, місія важлива і зрозуміла в наш час. Дякуємо вам, що організовуєте такі масштабні заходи і соціально підтримуєте тих, хто цього потребує. Бажаємо успіхів вам у його проведенні кожному. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про благодійний захід «Шабат», який пройде у Дніпрі. В гостях нашої студії були засновниця благодійного фонду «Шалом Дніпро», організаторка заходу Алія Аністрат, організатор заходу «Нойр-діджей» Віктор Ратушний, учасник «Мастер-шеф» та сезону «Професіонали» зірковий гість заходу Іван Козир. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».